Прип'ять. Місто, яке знає, мабуть, кожен другий у світі. Місто, яке фігурувало у багатьох фільмах та стало частиною легендарної гри «Сталкер», але яке так і не стало символом радянського прогресу. Сьогодні Прип'ять більше нагадує покинуту територію з пустими бетонними коробками і лісом замість вулиць. Але це всього лише на перший погляд. Вітаємо, друзі! З вами на зв'язку об'єктив Апокаліпсису. Сьогодні ми знімаємо для вас випуск безпосередньо у місті Прип'ять. Показати вам, який вигляд має місто сьогодні, у 2025 році, якраз напередодні роковин Чорнобильської катастрофи. Розкажемо, покажемо. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайку, тягніть щось смачненьке, ну а ми починаємо для вас. З кожного вікна та з кожної вулиці ми з вами можемо дізнатися багато часточок, з яких складається, власне, вся історія. Та чи можна зрозуміти зону, не почувши її голос? Знаєте, сьогодні хочеться відійти від якихось стандартів. Ми сьогодні більше хочемо розказати вам про свої власні враження за той період, який ми проводили у зоні до початку повномасштабного вторгнення. Та й, власне, до сьогодні, що собою являє місто, яким воно стало, розказати і показати вам. Медико-санітарна частина 126 міста Прип'ять. Це перший об'єкт, який приймав потерпілих після вибуху 4-го енергоблоку. Ми зараз з вами стоїмо на під'їзді, куди приїжджали карети швидкої допомоги. Безпосередньо тут на ношах заносили всередину перших потерпілих. Це станційний персонал, це пожежний склад. Перші хлопці, які, власне, боролися з вогнем, приймали удар на себе в прямому сенсі цього слова. Всі знають, хто в темі, хто не в темі, власне, розкажемо, що це місце одне із найбрудніших у місті Прип'яті. Так склалося, що це перший мікрорайон. І після вибуху місто Прип'ять частково йому пощастило. Воно залишилося між двома потоками вітру. Це північний і західний радіоактивні сліди. І по факту місто Прип'ять залишилося в дельті двох рукавів. Але саме перший мікрорайон, він потрапив під північний рукав. Тобто тут в цілому територія досить брудна. Ну і плюс МСЧ. Багато хто знає, що саме тут, у підвалі медико-санітарної частини, знаходиться дуже брудна кімната. Чим вона так відома? Що за бруд взагалі там? Ну, бруд – це трошки так сленг. Коли привозили перших пожежних, з них знімали робу, бойовку, так би мовити, і скидали в ту кімнату. Чого взагалі скидали? Бо, можна сказати, відразу здогадалися, додумалися до того, що шмот на них, він дуже грязний. І так як утилізувати не було місця ніякого місця, власне, все скинули в одну кімнату.
там воно довгий час і лежало. На сьогоднішній день, крім високого фону, і ми не кажемо тільки там про бету, гаму, наскільки ми пам'ятаємо, да, там і нейтронні потоки були в свій час дозиметристами виявлені. Ну, коротше кажучи, там більше ніфіга нема. В свій час звідти і сперли шоломи пожежних. Питання, куди і як, невідомо. Мабуть, на сувеніри, хто зна. Але можна сказати, що це місце одне із найбрудніших у місті. Власне, зараз ми хочемо вам продемонструвати радіацію у всій своїй красі. Цікава місцина. У багатьох виникало питання, чому саме в цій точці фон підскакує, а поруч не такий високий. Ну, власне, дивимось. Зараз дозиметр включений в режим вимірювання бета-щільності, бета-часток, тобто, власне, рівень забруднення. Зараз ми бачимо з вами у цій точці більше 2000 бета-розпадів на квадратний сантиметр на хвилину. Дивимося трошки в сторону. Фон різко впав. Скоріш за все, справа в пористій структурі дерева. Підозрюю, що коли сюди заносили на ношах з карет швидкої перших постраждалих внаслідок вибуху на реакторі. Просте пояснення. Ногами, брудним взуттям натягали саме от на цю зону забруднення радіоактивного. Так, і медико-санітарна частина, і місто Прип'ять в цілому було повністю дезактивовано, наскільки це можливо взагалі було. Але те, про що ми завжди казали своїм туристам, що нема такого безпечного місця ні в Прип'яті, ні в зоні в цілому, де б не було таких от плям маленьких, як тут. Приміщення операційної. Тут, власне, надавали першу серйозну допомогу першим важким. Ну, а пізніше їх вже везли на Київ, так як медико-санітарна частина не була розрахована ні на щось подібне, типу важкого опромінення, та й місць стільки не було. Хоча вона була досить велика, і досить велика не тільки для міста Прип'ять. МСЧ за розмірами могла зрівнятися, можливо, з медмістечком у Києві. Друзі, якщо ви хочете, аби ми зняли окремий ролик про медико-санітарну частину міста Прип'ять, напишіть нам про це в коментарі. Досить крипове місце, особливо якщо сюди десь вночі заявитися, перед цим надивитися жахіть якихось, погратися ліхтариком і своєю хворою уявою. Благодарність донору. Донор СССР. От такі листівочки отримували совєтські товариші як подяку за донорство плазми, крові. Ну, а це, власне, я так розумію, журнал з записами. Що ми тут маємо? Фамілія, ім'я, отчество больного. Ну, як правило, почерк, який фіг розбереш. Хоча, насправді, не так і важко.
Дуже часто можна було почути в свій час те, що Прип'ять – це атомоград Радянського Союзу, що тут будувалося найновітніше, найсвіжіше. Ну так-то воно так, свіженьке було. Але по факту типовий проєкт типової п'ятиповерхівки. Нічого особливого. Так, да, це безумовно краще, ніж бараки, але типова хрущовка з маленькою жилплощею. Школа номер 1 першого мікрорайону. Найперша школа, яка була побудована в місті Прип'яті. Ну, як, власне, і перший мікрорайон. Будували місто по черзі. З цього району все і починалося. Ну і, власне, цей район, скоріш за все, перший і буде зникати, бо перший був побудований раніше за всіх. Йдемо подивимось, як виглядає перша школа зараз. У Радянському Союзі у кожному навчальному закладі, ну, власне, у школах, завжди на випадок ядерної загрози були заготовлені ящики з протигазами. Вони такі трошки незвичайні, трошки моторошно виглядають, бо маленького розміру, це саме дитячі протигази. Тут ми можемо побачити ГП-5 типовий. А от тут розсипів такої валяються якраз дитячі, маленькі. В третій школі, до речі, міста Прип'яті є локація у столовій, ота сама така впізнавана, де ті ящики повисипали на підлогу і там просто купами ці протигази валяються. Але такого добра по навчальних закладах можна, мабуть, і сьогодні знайти. Особливо тут я, коли навчався там в Києві на початку нульових, то пам'ятаю, що у нас у класі 3 чи 4 штуки таких теж дитячих валялось. Ми ще сміялися, хоботами цими билися. Було і таке. Це, коротше, теплиця була. Чим вона цікава, це декілька речей. Це оцей балон, який тут живе від термосу. Кричить про те, як йому паскудно живеться на цьому світі. І скляні ці блоки дуже прикольні. Напис, який залишили колишні жителі міста Прип'ять, на згадку про те, що вони сюди навряд чи колись повернуться. Чимось можна, знаєте, паралель провести з тим, як зараз люди вимушені покидати свої будинки, свої місця рідні, свої краї, із-за того, що війна прийшла до них додому. Тут була своя війна, тиха, мовчазна, але також страшна. Річковий вокзал, він же кафе «Прип'ять», одна із центральних точок першого мікрорайону. І, власне, місце відпочинку і дозвілля прип'ятчан. Зараз ми з вами спустимось донизу, до причалу, до якого швартувалися СПК, це судно на підводних крилах, човен, побудований ще за часів Радянського Союзу, яке розвивало крейсерну швидкість приблизно 100-110 км на годину і нібито підіймалося над водою, ставало на лижі. Колись до Прип'яті можна було дістатися не тільки автобусом, а навіть якраз от цим СПК «Хвиля» або «Метеори» вони називалися. От, насправді дуже зручний спосіб відвідати це місто. От, і стосовно евакуації, буде фішка вам про це, але трошки пізніше. Підемо.
Прип'ятська набережна. Саме сюди і приходили ракети на підводних крилах, та й не тільки. Як ви чуєте, то дозиметр тут трошки скаженіє. Знову ж таки, все із-за того, що ми знаходимося у першому мікрорайоні, який накрило північним рукавом. Десь тут є декілька хотпоінтів. Навіть зараз, якщо піднести дозиметр десь до узбіччя, то фон зростає в десятки, а то й в сотні разів. Якщо віддалитися, то і фон, власне, падає. Прекрасне, чудове місце. Прип'ятська набережна. Але варто зазначити, що це не річка Прип'ять. Це невелика гавань, такий затон, рукав від основного русла. У тій частині за поворотом колись до 86-го року був вихід безпосередньо до самої річки. Але після аварії 86-го року, із-за того, що цю територію накрило північним рукавом, було прийнято рішення, аби запобігнути потраплянню у річку Прип'ять радіоактивних матеріалів, які осіли на дно цього затону, було прийнято рішення побудувати насипну дамбу штучну, яка відгороджує цю гавань від основної річки. По ту сторону у нас колись був чудовий пляж, дитячий пляж, і там якраз планувалося побудувати наступні декілька мікрорайонів міста. Тобто Прип'ять, вона розширялася, і на цій території планувалася забудова житлова. Але після 86-го року, коли в Прип'яті проводили дезактивацію території, шар ґрунту верхній зрізали, знімали і захоранювали, хоронили в ямах, в траншеях, якраз на місці, заготовленому під будівництво майбутніх мікрорайонів. Зараз ця територія, вона називається пункт тимчасової локалізації радіоактивних відходів Піщане плато. Насправді рівні радіації там за період декількох десятків, 30 з хвостиком років, так, вони вже впали, але тим не менш там є зони, які досі досить сильно фонять. По ту сторону у нас в кінці знаходиться яхт-клуб міста Прип'яті. Чудове, але дуже брудне місце. Трохи далі, можливо видно, можливо вам не видно, стоїть вже такий напівзатоплений дебаркадер. Це плавуча така платформа, яка швартувалася колись біля причалу тут. До нього вже підходили катери, і через нього вже на берег сходили люди. Він використовувався як такий зала очікування, там, здається, буфет був, можливо, я помиляюсь, якщо нас, до речі, дивляться прип'ятчани або люди, які пам'ятають, хто тут був в той період, то поправте мене, напишіть в коментарях. До речі, цікава історія стосовно того, як проводилася евакуація. Це насправді дуже маловідомий факт такий. Стосовно того, що евакуація деяких людей з Прип'яті 26 квітня вона проводилася, можливо, 27-го. Тут історія замовчує, як то кажуть. Евакуація проводилася за допомогою катерів якраз водним сполученням, але не конкретно для жителів Прип'яті. Так проводили евакуацію прикомандированих людей, які відрядження, там, співробітники станції, здається. Ті, які були тут у відрядженні, їх евакуювали якраз за допомогою водного сполучення. Тут був Васьок. Сподіваюсь, Васьок, з тобою все добре. Легендарні вітражі цього кафе. Чим вони цікаві?
Це велика кількість маленьких скелець, які проклеєні між собою гармошкою. Це якщо підійти роздивитись. А власне так вони вимальовуються в таку чудову яскраву картину. Шкода, тільки сонечко зараз не підсвічує. Друзі, найближчим часом очікуйте анонс стосовно того, де можна намотити таку офігенну, унікальну футболку. Власне, друзі, зараз ми знаходимося біля, просто нереально впізнаваного місця. Це візитна карточка Прип'яті, а саме колесо огляду. Звісно, так, це Баян, ми знаємо, але ми не могли вам його не показати в тому вигляді, в якому воно є зараз. Цікава місцина вона тим, що, по-перше, колесо ніколи так і не запустили в експлуатацію. Планувалося на першотравневі свята 86-го року, але катастрофа на Чорнобильській атомній внесла свої корективи. Ну і плюс до цього всього, можна сказати, що територія парку атракціонів в цілому, вона досить брудна. Пам'ятаємо, як ми там розповідали, не ми конкретно, а певні наші колеги розказували, там байки якісь травили про те, що тут сідали перші вертольоти, які облітали реактори і так далі і тому подібне. Насправді не факт, що воно так і було, але факт у тому, що ця площадка парку атракціонів, вона використовувалася як площадка для відстою техніки, яка приймала участь у дезактивації міста Прип'ять в цілому. Тут її дезактивували, і власне, куди вся ця вода з радіонуклідами могла дітися. Правильно, якраз у лівньовочку, у каналізацію. І ще вам трошки інсайду. Думаєте, якого Бена колесо досі жовте? Бо ми його підфарбовували на кожні роковини. Але не паліть контору. Жартуємо. Трошечки екшену в плані вимірювань забруднення. До прикладу, візьмемо будь-яку лівньовочку. Зараз дозиметр у нас стоїть в вимірюванні по беті, тобто забруднення, саме забруднення міряємо, коротше кажучи. І вже на рівні поясу у мене більше 1000 розпадів. Підносимо поближче. 2. Дуже гарно, якщо навести десь на стик між самою кришкою металевою чугунною і між асфальтом. Якраз тут більше набирає. Тут трошки прибрати, фон може знизитись. А може і ні. Хоча насправді, якщо тут з дозиметром погратися, то не тільки біля лівньовочки буде фонити. Тут в сторону відводиш, просто від асфальту, від тріщин, від пор асфальту вже світить майже 5000 бета-розпадів на квадратний сантиметр на хвилину. Це до біса багато. Нагадаю, що санітарна норма буде до 20 бета-розпадів. Тому сидіти тут не варто на картонах, бо свинцевих труханів у мене немає. Насправді, в свій час, коли ми тут тури водили, то саме парк атракціонів був тією локацією, на якої просто купа було народу. Ти так от якось ідеш з туристами, розказуєш їм про те, що от ми зараз там побачимо колесо, там пофоткаєте. Люди собі думають, що тут нікого не буде абсолютно. Тільки виходиш за рогу, а тут просто 5 груп, людей по 20. Коротше кажучи, тут в найкращі часи туризму було просто яблуку ніде впасти. І от
Саме такий сок був, коли ти приїжджаєш рано вранці або вже під вечір, особливо це коли були дводенні, триденні тури. Ти мав змогу сюди зарулити і побути наодинці, пофотографувати, відчути цю атмосферу. Вночі так я взагалі мовчу. Тут своя історія була. Друзі, по-перше, хочеться також висловити велику подяку нашим спонсорам. Народ, завдяки вам у нас виникла така можливість поїхати сьогодні сюди до Прип'яті і зняти для вас цей матеріал. Тому ще раз дякуємо вам величезно за підтримку, вона дуже важлива для нас. Продовжуємо в тому ж дусі для створення нового україномовного контенту. Ви найкращі, дякуємо вам. And special thanks for Martin Ray for your support and help. Thanks. Друзі, цінуйте те, що ви маєте, бо все може в одну хвилину дуже сильно і різко змінитися. Ну а зараз, друзі, ми з вами підійшли на маловідому локацію. В тому плані, що не всіх туристів ми сюди водили, бо не по маршруту, як то казали. Але, я думаю, всім відомий об'єкт, який ми зараз вам покажемо, це, та власне і покажемо. Ковш смерті, ну так його принаймні називали всі, кому не ліньки було. По факту, що ми з вами тут бачимо, що ми маємо? Це грейферний ковш, за допомогою якого робили очищення завалів після вибуху 4-го енергоблоку. Тобто довкола зруйнованого реактору після вибуху з'явилося дуже багато графіту, з'явилося багато уламків. І якраз дистанційно за допомогою цього ковша знімали і вивозили на захоронення високоактивні уламки. Ми не будемо зараз підходити прямо вплотну до нього, але от підносимо дозиметр, да, і ви бачите, що знову ж таки по беті рівні ростуть. Десь 2-3 метри до нього. Трохи ближче ми все ж таки піднесемо, але не занадто. Ми зараз стоїмо на прострілі від нижньої частини, від клешні цієї, якраз на ній і є накопичення радіоактивного матеріалу. Тобто, не дивлячись ні на що, на час, на дезактивацію, а його дезактивували і не один раз, ця штука і досі продовжує фонити. Скоріш за все, не тільки із-за поверхневого забруднення, скоріш за все, тут можна використати термін наведеної радіоактивності. Тобто, коли структура металу сама по собі вже стала радіоактивною. Друзі, не будемо зараз заглиблюватися в тему радіації. Кому цікаво, тут посиланнячка на наш випуск, де ми там більш детально розказували про ці явища. От, до прикладу, гусениці від якогось роботокомплексу. Навіть видно, якщо придивитися, такі як крапки корозії металу, не знаю, можливо пов'язано якось, можливо ні, але сам факт, якщо підносимо дозиметр до металу, сифонить, дай Боже.
2000 розпадів, можливо, і більше можна натикати. Знайшов точку, 2400 зростає. То й таке. Отак буває, ідеш собі, начебто і сміття якесь валяється, нічого такого серйозного, купа брухту. Але без дозиметра ти ж не знаєш, не розумієш. От виключно зараз йшов, почув, що трещить дуже сильно. Підніс. От вам, будь ласка, 6-7 тисяч розпадів. Вісім. Ну і далі воно йде собі. Нагадаю, норма 20. Підемо. Не бажано тут довго знаходитись. Друзі, сьогодні у нас насправді ще є один момент, про який би ми хотіли вам розказати. Це наш спеціальний гість, наш добрий друг, наш колега, людина, яка по факту є частиною цього місця і цієї історії. По-перше, хочу вам подякувати, що ми нарешті з вами добралися до нашого місця вже в такій неформальній обстановці, без відвідувачів, як в старі, можна сказати, добрі. Так. Ну і я вам хочу подякувати за те, що ви займаєтесь цією справою. Це важливо. Приймається, дякую, дякую. Ну що ж, декілька питань до вас буде. Почнемо, мабуть, з самого такого банального і простого. Чим ви займалися і скільки було вам років на період 86-го року? Що взагалі з вами відбувалося тут і так далі? На період 86-го року мені було 25 років, ще не виповнилось. Це якраз в кінці року було. Працював на Чорнобильській станції з 83-го року на посаді дефектоскопіст рентгено-гамма-графування. Це такі методи контролю сварних швів та з'єднань, які треба було робити, ну, контролювати. Угу. От така була робота. Ну, до речі, 25 років – це якраз от середній вік жителів в Прип'яті. От недаремно так казали. Ну, буду прям задавати, бо не часто інтерв'ю беру, тому прям зі списка буду навалювати трошки запитань вам. Життя до аварії. Яким ви бачили місто, яким воно вам запам'яталось? Ну, життя до аварії в мене почалось з Лісного. Це предвісник Прип'яті, Так. Да, який ще був до того, як цього мікрорайону ще взагалі не було. Будувався тільки перший мікрорайон, перша школа. Вже поле. Гречичне поле. Тут просто там теж таке було змішане, якийсь там лісок. Ну там уже все розрівняли, а тоді все життя вирувало на тому Лісному. Там і школи були, там магазини, все. Ну, люди ходили на роботу, все таке. Це ж якраз, хто не розуміє, це селище для будівельників, Так, це міста Прип'яті. Саме так. Це перед тим, як збудувати Прип'ять, почали будувати станцію, майданчик, і перед тим побудували цей поселок Лісний. Що найбільше вам запам'яталося от у період доаварійний у Прип'яті? Це загальне таке питання, але можливо щось є таке. Ні, Прип'ять – це було місто спортивне, дуже спортивне. Тут безліч секцій від туристичних до картинг-клуба, яхт-клуба і таке інше. Молоді люди. Ну, там важка атлетика, там і легка атлетика, всі школи цим плавання, тобто це все тут було. Ну да. Тобто для дітей, тільки. Так, для дітей це було просто, ну, тут таке дуже багато всього було передбачено.
Якщо після армії, то це вже було те, що можливість отримання власного житла, можливість роботи, можливість влаштування дітей в садики або школи – це не було питання. Взагалі не було питання. Тобто це все було За передбачено. замовчуванням, коротше. Ну і перспективи, перспективи, я так розумію, були нереальні. Тобто атомна Так, атомна енергетика. галузь тоді була на підйомі і ще багато було в планах. І тобто можливості були шалені для реалізації, наприклад. Як виглядала евакуація? Що ви запам'ятали з тих моментів? Ну, вона відбувалась досить швидко. Якщо в ніч на 26 аварія відбулась, 27-го евакуація почалась і 28-го закінчилась. Тобто за цей період було вивезено переважна більшість. Це не можна сказати, що виїхали всі. Хтось десь ще зблукав по білоруським лісам. Це так і було. По гриби пішли? Приїжджали ще до 9 травня сюди, в місто. Хтось з дач приїжджав? Але так, хтось уїхав, у кого відпустка і таке. Але сама евакуація, підходив під кожний під'їзд автобус, там був представник влади і представник міліції тодішньої. Всі запас їжі там якийсь невеликий, документи, і ми брали тільки для дитини переодівалку. Тобто самі одяглися і все. Там сказали на 3 дня, ми розуміли, що це може затягнутися надовше, але не набагато довше. Тобто, тиждень, можливо, 10 днів. Прикидували, що явно не на 3, але не було такого розуміння, що з кінця. Безумовно, бо дехто забував дипломи, забував документи, гроші забував, обручальні кольця. Тут люди виїжджали просто на декілька днів перед 1 травня, поки ліквідують ті наслідки аварії, про які в широкому загалі не було розмов про цю аварію, але між собою розмовляли всі. Не скористалися тими засобами, які були на той час підготовлені. Це, наприклад, 1000 ізолюючих колясок протигазів. Їми не скористалися не тому, що чогось, а не оцінили масштаб і рівні радіації. Бо тоді і не було чим оцінювати, а ті дані, які приходили від військових, їх ставили під сумнів, що там 1000 рентген. Це ставили під сумнів, по-перше. Великі, які ніхто не знав. Тому місто виїхало, залишилась чергова зміна на станцію, це до 1000 людей, залишилась міліція, залишилась міська влада, інші служби, тобто людей багато. Переважна більшість, діти, жінки, хто не був задіяний на роботах, виїхали. Знаю, що для багатьох колишніх жителів Прип'яті, можливо, не досить коректно сказано, колишніх, важко насправді переварювати і досі, майже 40 років пройшло, той факт, що це більше не їхній дім, не їхня квартира і так далі. Це просто брошена бетонна коробка. Дуже нескромне питання. Чи не будете ви проти, якщо ми зараз з вами, чи нормально ви будете себе почувати, якщо ми зараз до вас у гості напросимось в якомусь сенсі? Насправді не люблю заходити, але професійна деформація відбулась. Я тут працюю перші 10 років. Управління дозиметричного контролю розташовувалось в місті Прип'ять, тому прошу, там нема нічого, все винесено. Що ж, власне, підемо, подивимось. Вона не таке враження справляє, як коли була обжита, бо можу сказати наступне. На подолання наслідків Чорнобильської катастрофи 86-87 року тодішній СРСР витратив 12 річних бюджетів СССР. А для побутових умов ліквідаторів – 0. Тобто все, що було задіяно для того, щоб спати, їсти і все інше, було вивезено з Прип'яті. Своїми силами. За дозволами, з погодженнями, з дозиметричними перевірками, з дезактивацією, але так. Таке питання. Коли ви вперше повернулися сюди в зону,
Вона ж вже була тоді, я так розумію, зоною після евакуації. Так. Вивезені були співробітники станції в різні міста. От мені довелось з'їздити в евакуацію в Енергодар на Запорізьку атомну станцію, залишити там дружину з дитиною в профілакторії той станції. І десь в кінці, мабуть, наприкінці травня ми десь поверталися уже сюди на роботу. Тобто ми вже знали, це ще було формування відбувалося в Києві, потім ми їхали в Тетерів, там в спеціальному лагері були формування колон, їхали сюди на роботу. А перше перебування було в Сказочному. Це піонерський лагерь. Це в 30-кілометровій зоні. Ну так, там за Черевачом. Це було коротке, потім були пароходи, потім вже Зелений мис. Да. В той час просто в Чорнобилі проживало різні були служби, і військові, і цивільні, і фахівці з інших підприємств, які приїжджали сюди там на ліквідацію. Це мається на увазі там і ВУЗ-605, і ті попередники спецатома, і багато інших там людей, багато. Срідьмаш. Движуха була постійна і нормальна. І зайнято було все. От люди жили в усіх приміщеннях, які могли вмістити людей. А все було привезено звідси, бо люди, які евакуювалися із Чорнобиля, так само забирали речі, як і тут в Прип'яті намагалися, але вже потім десь осінню 86-го року. До речі, у багатьох виникало питання, куди взагалі ділися меблі, техніка побутова з Прип'яті. От куди? Власне, перше, куди вона ділася, це в гуртожитки для биту ліквідаторів. Саме так. Чому ви вирішили повернутися до зони і працювати тут далі? Дуже важливе запитання, насправді дуже важливе запитання. Бо зараз слова «треба», «патріотизм» і все інше, вони зараз у нас мають свій окрас, бо війна. А тоді, дивіться, для того, щоб фахівець на станції розібрався, як добратися до робочого місця, треба було вивчити навіть географію станції. І це займало певний час. Треба було вивчити радіаційну безпеку при роботі з електроінструментами. І це все віднімало час. Тобто не можна людину з вулиці, просто можна, але ефективності не буде. І тому навіть ті, хто приїжджав на допомогу на станцію, вони проходили якийсь певний термін, поки людина зрозуміє, як це робити. У мене, як у людини, яка сюди потрапила з самого першого разу, як нелегальний відвідувач, як, власне, сталкер, а потім і людина, яка працювала тут, бачив різне, усіляке. Питання до вас, як ви взагалі відноситеся до такої категорії туристів, де й до туризму в цілому, але саме до сталкерів? Як ви вважаєте, наскільки це небезпечно, адекватно, і взагалі ваша думка стосовно цього? До туристів, в принципі, це популяризація зони відчуження, це важливо. Але важливо цю ідею популяризувати таким чином, щоб люди розуміли небезпеку, яка є тут при знаходженні, бо радіаційний стан нікуди не дівся. Відповідно, що стосується сталкерів або тих людей, які незаконно потрапили в зону відчуження взагалі. То, що вони порушили там всі норми і правила радіаційної безпеки, це вже окрема історія. Пропустимо адміністративні чи кримінальні покарання. Я наоборот, за те, що там адміністративне, це в другому. Але він шкодить собі, і потім шкодить оточуючим, бо він виходить без дозиметричного контролю, не розуміючи, що у нього. А побутовими приборами, які є, це неможливо зробити правильно. Тому іще люди, не розуміючи дозиметричної ситуації,
можуть коментувати так, як Бог на душу положить. Це теж неправильно. Треба розуміти, що навіть коли вже пройшло майже 40 років, в зоні все так само небезпечно. На території зони відчуження на землі нема ніякої чистої лісопродукції від слова зовсім. Просто нема, не існує, нема. Треба, відповідно, щоб норми і правила радіаційної безпеки, щоб вони соблюдались. Без цього не можна. Ну так, я, власне, таке, за що і переживав, будучи в таких нелегальних походах, це те, що побутовим дозиметром, цією терою, жовтою або чорною, ти просто фізично не зможеш поміряти ні взуття, ні шмотів, в якому ти ходив. На жаль. Ну, у мене там було, звісно, правило, що я додому приходжу і все скидаю в пакет, а потім до наступного походу, але ж не всі так робили. Це по-перше, а по-друге, я ж кажу, саме головне відношення, просто деяких не можна дивитися сталкерів, бо вони кажуть абсолютно не те, що просто не відповідаючи дійсності, а роблять взагалі не те. Хайп. Так, і вони і себе небезпеки, і тих, з ким вони присутні тут, небезпеки підвергають, і дикі животні. Все навкруги, це не на їхню користь, на жаль. Тому, друзі, недаремно ми всім нашим туристам назову це так казали, що дивіться під ноги, не трогайте нічого руками, мусор в кишені не суйте і слухайте маму, і буде вам радість. Так. Володимир Володимирович, я вам хочу потиснути руку. По-перше, дуже вдячний, що ви приділили нам увагу, поділилися своєю історією. І вважаю, що таких історій має бути більше. Я вам бажаю міцного, як то кажуть. Навзаєм. Я рад, що ви займаєтесь цією проблематикою. Це треба показувати. Що ж, друзі, от і добігає кінця наш знімальний день у місті Прип'яті. Сподіваємося, цей матеріал, який ми для вас підготували, вам, по-перше, сподобався. Якщо так, ставте вподобайку. Також залишайте коментар внизу. Це допоможе розвитку україномовного контенту у Ютубі. Ну а з вами був Об'єктив Апокаліпсису. Дякуємо за увагу і побачимось.